Перед початком акції учасники діляться на 4 групи та отримують рукавички, медичні маски. Голова організації «Альтера Плюс» Віталій Куліков проводить інструктаж. Ми соблюдаємо соціальну дистанцію між кожним учасником не менше 1,5 метра. Всі ми в масках, маски не знімаємо. Чому саме корабельний район? Чому саме корабельний район? Тому що це густонаселений район, віддалений від міста. І на наш погляд, тут є ця проблематика. Ми проаналізували кількість написів в корабельному районі. І є великі райони, які просто списані всіма цими написами. Є статистика щодо цього – близько 150 написів в районі. В кожній групі 4-5 людини. Житлові будинки, гаражі, лікарні та паркани. Шукайте, замальовують рекламу наркотиків на проспекті Богоявленському та вулиці Артема. Серед учасників 33-річний Сергій. Чоловік більше 10 років вживав важкі наркотики. 2,5 роки тому полишив пагубну звичку. Це був метадон, це був мак, ширка так звана, це був амфетамін. І сьогодні, дивлячись на молодь, я хочу робити хоч щось, хоч трошки, якусь малу лепту вносити в цю справу в боротьбі з залежністю. В боротьбі з залежністю, тому що для мене це дійсно важливо. Закрашиваємо інтернет-адреса продажі наркотиків. Сьогодні міжнародний день боротьби з наркоманією. Правильно. Долучився до акції Андрій Горських. Чоловік вживав наркотики протягом 20 років. Говорить, бере участь у заході, аби завадити молоді стати на шлях наркоманії. Проблема існує і проблема на даний час вона дуже поширена серед молоді, серед населення. Зараз такі види наркотиків з'явилися, які вживають в школах, розповсюджуються через інтернет-сайти, телеграм-канали. Тому моя задача як співробітника донести суспільству, що ми якби не боремося з наркозлочинністю, ми боремося з последствиями. За дотриманням умов карантину та правил благоустрою слідкували 4 патрульних. Дані посилання на інтернет-ресурси, де розповсюджуються наркотичні засоби, тільки засмічують наше місто. Тому ті, хто їх наносять, можуть понести за це адміністративну відповідальність. Згідно статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення державних стандартів у сфері благоустрою міста, або статті 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, дрібне хуліганство, якщо до цих зображень ще будуть доданий непристойний зміст. Акція тривала 3 години. Учасники замалювали 20 написів з рекламою наркотиків. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.